Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання. На вулицях Лесі Українки 23, 29, 33, 35, 39 та на вулицях Протасевича 6, 8, 10А з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватиме через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні у Кременці стартують 19-ті міжнародні літні змагання із санго-спорту на санкороликах «Кубок Боне-2019». О 18-й годині відбудеться відкриття змагань, триватиме «Кубок Боне» до 11 серпня. Вчора там завершився чемпіонат України серед дорослих. Дивимось. Ми знаходимося на санній трасі у Кременці. 10-та година. У ці хвилини розпочинається чемпіонат тренувальними заїздами. У спортсменів було по одному тренувальному заїзду, після того по два змагальних. Це кременецький спортсмен Андрій Мандзій. Готується до першого змагального заїзду. Санним спортом займається понад 20 років. Координація, вибухова сила, не спати по трасі особливо. Всі параметри потрібні, все важливо. Андрій Мандзій повертається на старт після першого змагального заїзду. Розповідає про свій результат. 3500. Швидко була траса, але траса ще якби до кондиції не дійшла. Сьогодні хмарна погода, траса холодна. І швидкості навіть не ті, що вчора були на тренувальні заїзди. Тобто зараз траса буде розігріватися і на наступний заїзд, думаю, буде пошвидше. У чемпіонаті участь взяв Даниїл Марциновський зі Львова. 9 років займається санним спортом. Хлопець каже, йому 14, і по віковій категорії він не мав би змагатися серед дорослих, але вирішив випробувати свої сили. Треба дуже добре відчувати своє тіло, щоб не перестаратися на рінг-вержах, перепрацювати чи не допрацювати, і можна перекинутись. Кременецька спортсменка Юліана Туницька 5 років у санному спорті. Найголовніші такі нагороди – це Швейцарія, це Олімпійська траса. Це в цьому році, 2019-му, Кубок світу, Олімпійська траса, ці юнацькі Олімпійські ігри, що будуть проводитись в наступному році, в січні. Я зайняла друге місце, срібло, на Кубку світу у Сент-Моріці. Сани для Юліани Туницької готує її тренерка Світлана Кравчук. По трасі трошки набирається бруд, то я так, щоб санка чуть-чуть швидше їхала, той бруд легенько тако здерла, щоб вона не забивалася в колеса. Для жінок дві санки, тобто один спортсмен їде на одній санці, потім на другій. Так само для чоловіків також дві санки. Дають так дві санки, щоб були однакові умови для спортсменів, тобто щоб вони всі в однакових умовах, з однаковими підшипниками, з однаковими колесами їхали. Судять спортсменів Дмитро Некотєнєв та Юрій Газда. Звісно, що конкуренція сильна, всі вони гарно готувалися, мали навчально-тренувальні збори, їздили в Латвію на підготовку, в Кременці тренуються. В принципі, вони всі є в більш-менш рівних умовах. Ну, і звісно, що олімпійці, вони мають там багатий досвід на гарних трасах і, відповідно, у них є трошки більше шансів. Організатор змагань Анатолій Малищик каже, кременецька траса протяжністю 700 метрів – єдина в Україні. Траса сьогодні поки що збережена. Для того, щоб готувати і показувати кращі результати, необхідна реконструкція. Як ви бачите, спортсмени стартують з дистанції 700 метрів. Могли б ми проводити змагання, як в свої часи, з 800 і 900 метрів. Але, на жаль, стан траси і безпека спортсменів не дозволяють їхати з вищої дистанції. Для цього потрібно провести біжучий ремонт санної траси, поміняти полотно треку. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні мають встановлювати експериментальне кільце на примиканні вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Соломії Крушельницької у Тернополі, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський. За його словами, кільце облаштують із спеціальних блоків. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради 7 серпня. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції.
і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджено. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті, значить, зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент практично, значить, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Я так проскакую, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити. Плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якийсь мікроскопічний відсоток і дасть зручність. Але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати за до кінця. А то тут не почато, і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь, і толку нема ніде. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно. Температура повітря протягом дня становитиме 27 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. На цьому годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00. Не пропустіть.